дивитеся ТСН. Продовжуємо. Чутки та нестримна паніка змусила геофізиків цього дня вийти на перший план. Останні два тижні тема можливого землетрусу в Україні дістала широкого резонансу. Відтак до відповіді закликали вчених. Ті чесно зізналися, вони не відкидають самої можливості земних поштовхів. Натомість, коли це може статися і чи станеться взагалі, вони не знають. Береженого Бог береже, вирішили в головному управлінні з питань надзвичайних ситуацій столиці і на власному сайті розмістили поради, як діяти під час землетрусу. Про всяк випадок про них нагадає Юліана Саух. Уявіть собі, натовп вагітних жінок, тисняве, всі ж на останньому місяці, і паперний попереду з криком «Беременні за мною, без паніки!» Ольга Сумська в останній землетрус ледь не народила, лежала в пологовому на останніх тижнях вагітності. Заходжу в кабінет до свого акушера, і раптом акушер їде вліво так. Панічно. Землетрус. Не піддалася паніці лише Ольжина сестра Наталя. Журналістська цікавість перемогла інстинкт самозбереження. Потім вона мені розказує, що мені було надзвичайно цікаво подивитися, якщо будівля буде падати, я стану в пройомі чи не впаде. Ці, здавалося б, не потрібні в сейсмічно-безпечній зоні основи безпеки життєдіяльності нещодавно вирішили освіжити в пам'яті киян столичні управлінці надзвичайними ситуаціями. Ідеальний варіант в разі землетрусу – якомога швидше залишити приміщення і відбігти на максимальну відстань від будь-яких споруд і комунікаційних мереж. Не встигаєте тоді в жодному випадку не заходити до кутових кімнат. Найкраще завмерти у дверному отворі у підтримковій стінці. Якщо лихо спіткало вас у машині, у ній треба і залишатися до припинення коливань, тільки зупинитися і відчинити двері. А найперша порада – не панікувати. Її планує дотримуватися в разі землетрусу шестирічний Денис. Просто сидіти і дивитися мультики. Старші з громадської оборони виявилися трохи обізнанішими. Я чула, що треба ставати у двірний цей проміжок. Не можна їхати в ліфті, треба збігати по сходах. Треба брати з собою консерви, сирники і кудись свалити подалі. А якщо в Міненерз дізналися про землетрус не одночасно з усіма, треба підстрахуватись і від імовірних наслідків. Якщо попередження надійшло і люди мають деякий час, щоб евакуюватись, то звичайно потрібно спочатку відключити газові прилади, електроприлади, зібрати необхідні документи, запас основних медикаментів. Утім, у столиці сподіваються, що принаймні їхнім підопічним ці знання у пригоді не стануть. Жодної офіційної інформації до головного управління МНС в місті Києві від сейсмолога, від Інституту геофізики не надходив. Навряд чи й надійде, констатують самі вчені. Жоден науковець у світі наразі не здатен передбачити час землетрусу. Адже напруга, наприклад, під небезпечною для України румунською зоною Вранча зароджується на глибині 90-180 кілометрів, а найглибша свердловина у світі – лише 11 кілометрів. Тож передбачити вчені можуть тільки місце і величину землетрусу, виходячи з характеристик ґрунту. Не можу сказати, що землетрусів на території України не буде. Україна розташована з краю активного поясу земної поверхні, що виник внаслідок зіткнення євразійського і африканського континентів. Але величина ймовірного землетрусу в Україні далеко не однакова. Найвищий бал можливий лише на Закарпатті, південному заході Одещини і на південному узбережжі Криму – 8-10 балів. До 7 балів може трусунути Карпати і Південь. Центр і північ – найстійкіші – 5-6 балів. Теоретично землетрусіння в Києві можливе, але величина цього землетрусіння максимальное, которое может здесь наблюдаться на грунтах второй категории, это будет 6 баллов. Это в том случае, если произойдет гипотетическое землетрясение в зоне Вранча, который может иметь магнитуду 7,8. 6 баллов тоже только пошатает. Максимум, что будет, это будут волосяные трещины в домах. Але вчені ще раз наголошують, як діяти при землетрусі, пам'ятати треба постійно. Але цілком ймовірно, що у пригоді ці знання ніколи у житті не стануть. Юліана Саух, Володимир Леонов і Андрій Сакуренко, ТСН 1+1.